що у Харківському аеропорті Крістіан Вільягра поповнив рахунок телефону. Певно, аргентинець передбачав, що після гри із Мальмо буде багато дзвінків із привітаннями. Але у Швеції на тренуванні напередодні гри футболісти-металіста зберігають спокій та демонструють максимальну зосередженість. Разом із ними і Мирон Маркевич. Він попередив про складність матчу з Мальмо. Звичайно, ми приїхали, щоб перемогти, тому що гра дуже важлива для нас, але ми прекрасно розуміємо, що для Мальми це також останній шанс, напевно, зачепитись за Лігу Європи, тому готуємося до серйозної гри. З іншого боку, вболівальники металіста, які приїхали до Швеції підтримати улюблену команду. Вони були впевнені у легкій та переконливій перемозі рідного клубу. 3-0 побіда металіста. 2-0. В 3-0 в нашу пользу, по-любому. Але Мальми, безумовно, слід було поважати, адже у рідних стінах будь-яка команда грає із подвійною енергією. Суперник харківського металіста Мальми – найтитулованіший клуб Швеції. 16 чемпіонств, 14 кубків, але найголовніше досягнення тут – фінал Кубка європейських чемпіонів 1979 року. Саме таку картинку бачать гравці Мальми перед кожним домашнім матчем перед виходом на поле. Тож зовсім не дивно, що футболісти Мальми виходили на поле надвмотивованими. А тим більше, що північна трибуна, трибуна фанатів місцевої команди, була цього вечора, як і завжди, заповнена вщерб. Можливо, саме ці фактори укупі втілилися у гол шведської команди. Едмар порушив правила, господарі швидко розіграли штрафний та відкрили рахунок у грі. Після пропущеного голу металіст активізувався і найпомітнішою фігурою першого тайму можна сміливо назвати Кристальдо. Спочатку Джонатан красивим ударом головою зрівняв рахунок, але вже за 5 хвилин після взяття воріт не стримав своїх емоцій та ось за цю відмашку був вилучений з поля. Дарма, що шведський захисник Понтус Янсон аж надто картинно впав, арбітер матчу свого рішення не змінив. Та незважаючи на гру у меншості, жовто-сині забили у друге. Фініньо, який грав номінального лівого захисника, підключився до атаки та влучно пробив по воротах господарів. І знову результативна передача з правого флангу. Вже після гри Мирон Маркевич розповів, що казав футболістам у перерві, як мотивував їх на гру у другому таймі. Я їм сказав, що вас менше, треба грати за Кристальдо, тому подвійна енергія повинна бути. Закріпив перевагу гостей Едмар. Після подачі з кутового півзахисник харків'ян пробив повз голкіпера Мальми Йохана Даліна. Латиноамериканські танці з цього приводу до вашої уваги. Так вийшло, що второй тайм ми теж старались, що то на суддя що то не говорили, і вийшло сьогодні такий крупний шот. Великий рахунок, про який говорив Едмар, встановив суперсаб жовто-синіх Марко Девич. Він забив через 5 хвилин після того, як вийшов на заміну. Зрештою, комфортна перемога металіста 4-1, яка вивела харків'ян на перше місце у групі G та окреслила оптимістичні перспективи на вихід із групи із першого місця. Щоправда, щодо останнього, наставник харків'ян висловився доволі обережно. Я думаю, боротьба буде до останнього туру, тому що перше треба боротися за перше місце. А сьогодні Австрія зіграла нічию, у них також шанси з'явилися, так що вся боротьба ще впереді.